Битва за місце в гуртожитку, валізи, гамін, розгублені студенти, нервові батьки та вщент заповнені коридори. Пошуки себе у списках на поселення, що висять від стелі до підлоги. Ці випробування не з приємних, проте як винагорода – місце у студмістечку. Зона золоту, то ви зразу йдете на золоту. А, не приписано, то приписано начальника паспортного столу, тобто там кабінет третій з цієї сторони. Процедура майбутніх мешканців з гуртожитку не з легких. Спочатку студенти пишуть заяви, їх розглядає комісія, а потім їх очікує довжелезні черги та зустріч з комендантом. Загалом в очікуванні просиджують по 2 години, а потім поселення. Поки що складно. Ще ми нічого не зрозуміли, тільки починаємо поселятися. Ми лише починаємо. Так, поки що нормально. Сьогодні плануєте завершити цю процедуру? Хотілося б, бо нам дуже здалеку. Поселення у Львівській політехніці почалося минулого понеділка. До середи знаходили місце пільговим категоріям студентів. А це інваліди, чорнобильці, сироти та нововведення цього року – діти учасників бойових дій. Решті важче, місць на них інколи не вистачає. А тим, хто проживає до 50 кілометрів до Львова – взагалі зась. Цього тижня властиво почалася така, як ви кажете, найгостріша фаза, тому що масово приїжджають студенти з батьками і поселяються. Ну, ситуація загалом напружена, тому що дещо є брак місць, але це традиційно у нас вже декілька останніх років, тому що кількість бажаючих перевищує кількість можливості наших гуртожитків. Гуртожитки Львівської політехніки вже заповнені повністю, а у Франковому вузі вже просто переповнені. Причиною цьому називають замалу кількість житла, тому вже розглядають варіанти поселення в інші навчальні заклади. Ну, географія поселення цього року – це вся Україна, охоплені виключно в цій області від сходу на захід і з півночі на південь. Близько 1902 заяви, тобто станом на 20.08 було 1902 заяви. Заяви ще також продовжують надходити. І задовільнити потребу ми всіх охочих не маємо. Ми поки що розселяємо свої місця, заселяємо, а пізніше, сподіваюся, що будемо претендувати на місця інших навчальних закладів. Завідувачу гуртожитка сьогодні не до байдикування. Люди вишуковуються до неї в чергу ланцюжком, що простягається вздовж усього коридору. День дуже важкий, тому що поселяється декілька факультетів. Ну, збиті факультети менші такі в один день, тому що великі факультети, це географічні, філологічні, вони поселяються окремо, кожен має день свій. Кількість кімнат у гуртожитку не росте, на відміну від кількості студентів. Керівництво шукає хоч якихось компромісів, щоб поселити усіх. Проте зараз мати хоч ліжку у гуртожитку – розкіш не для всіх. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА Новини.